Голосування на виборчій дільниці номер 650-729 проходило у звичайному режимі без провокацій та фальсифікацій, втім із порушеннями. Спостерігач Херсонської обласної організації Комітет виборців України Юрій Пекеліс зазначив, що згідно закону площа виборчої дільниці замала для 1500 виборців в окрузі. Так само на цю кількість виборців має бути встановлено 6 урн для голосування, їх на дільниці 4. Тут не вистачає скриньок, їх всього 4, повинно 6. А, як сказали, видали 5 в ТВК. І на одну повинен бути акт, тому що вона поломана. Ну, це перше. По-друге, приміщення не 90 квадратів, набагато менше. Голосування на даній дільниці розпочалося рівно о 8 ранку. Перший виборець був чоловік. Члени виборчої комісії з досвідом кажуть, це на удачу. Втім, на першу годину дня явка виборців на дільниці була зафіксована невисока – 10%, а це 300 осіб. Відтак і черг, тисняви та ажіотажу тут зафіксовано не було. Вдома проголосували 14 осіб. Всі виборці, які прийшли на дільницю, без проблем знаходили себе у списках. Історії із мертвими душами цього року немає. В цьому разі дуже добре зі списками, дуже добре. Нема вже таких явних порушень в списках. Мертвих душ немає у нас. У нас бабульки 98 років, всі живі, всі бажають голосувати. Кожен голос важливий. Відповідальність на нас усіх. І тих, хто прийшов на вибори і помилився, і на тих, хто зостався вдома. Виборці, отримавши 4 бюлетені, затримуються в кабінках для голосування і довго визначаються з кандидатами. Кажуть, бояться зробити неправильний вибір, адже тепер, як ніколи, усвідомлюють ціну власного вибору. В їх руках – доля Херсонщини. І попри зневіру, херсонці роблять свій вибір. Зараз побачу, кажуть, що там намальовано, куди вони намалювали, що це діло. Якщо ніхто не хоче, якщо хтось проти всіх, пусть лучше вдома сидить. От моє таке мнення. Обов'язково, завжди приходимо і голосуємо, завжди. На дільниці можна було побачити як людей літнього віку, так і зовсім молодих, юнаків та дівчат. А ця жінка знайшла в собі сили прийти на дільницю навіть на милицях, бо усвідомлює, кожен голос може вплинути на результати виборів. Я хочу, щоб вирішив, щоб був мир на землі. На нашій Україні. Процес голосування триватиме до 8 вечора, тож голова виборчої дільниці закликає всіх, хто ще не встиг обрати, зробити це і нагадує, що треба мати при собі. Будь ласка, виборці, приходьте з паспортом, обов'язково з паспортом, або, якщо немає паспорта, тимчасове посвідчення. Да, вони всі мають. Да. І ми раді вас бачити у себе на дільниці.